Друзі, якщо ви дивитесь канал Newsroom, значить вам не байдужа правда про те, що відбувається навколо України і в Європі. Тому одразу попрошу, підпишіться на канал, поставте вподобайку, якщо маєте можливість, підтримайте нашу роботу фінансово. Це допомагає нам продовжувати говорити про те, що інші намагаються замовчати. Знаєте, бо зараз відбувається історія, яка виглядає як політичний трилер. І головний герой цієї історії – прем'єр Угорщини Віктор Орбан. Але те, що він робить останніми днями, усе більше нагадує не холодний політичний розрахунок, а гру людини, яка відчуває, що земля починає йти у нього з-під ніг. Події навколо нафтопроводу «Дружба» і гучна історія із затриманням інкасаторів українського Ощадбанку виглядають як хаотичні кроки влади, що намагається виграти час перед дуже небезпечним для себе моментом. Щоб зрозуміти, що насправді відбувається, потрібно подивитися на всю цю ситуацію холодно і без ілюзій. Угорщина критично залежить від російської нафти. Це не секрет. Приблизно 70% енергетики країни зав'язані на поставках через трубопровід «Дружба». Саме тому будь-які проблеми з цією трубою для Будапешта – це не просто технічна історія, це питання політичного виживання. І ось у цей момент з'являється ультиматум. Міністр енергетики Угорщини Габор Чепек фактично виставляє Києву жорстку вимогу протягом 3 робочих днів допустити угорських експертів до пошкодженого вузла трубопроводу. 3 дні. Не тиждень, не місяць, а саме 3 дні. І тут, ви знаєте, починається найцікавіше, бо Україна офіційно говорить, трубопровід ремонтується, але на це потрібно приблизно 1,5 місяця. І, ви знаєте, якщо уважно подивитися на календар, то ці 1,5 місяці закінчуються приблизно після 12 квітня. Саме після дня парламентських виборів в Угорщині. Це означає, що Віктор Орбан може прийти до цих виборів у дуже небезпечній для себе ситуації. Дефіцит пального, злі водії на заправках і виборці, яким роками обіцяли дешеву енергію завдяки особливими відносинами з Кремлем. А тепер додайте до цієї історії ще один епізод. Затримання українських інкасаторів. 7 людей. Десятки мільйонів доларів, мільйони євро і навіть золото. Цю операцію провів угорський антитерористичний центр ТЕК. Формально за підозрою у фінансуванні політичних процесів. Але фактично це виглядає як спроба створити політичний скандал напередодні виборів. Бо зараз на угорській політичній сцені стрімко зростає нова сила, партія Тиса, Петера Мадяра. І за соціологією вона вже випереджає партію Орбана приблизно на 10-12%. Для влади, насправді, це катастрофічний сигнал. І саме тому з'являється історія про нібито українські гроші, які можуть бути пов'язані з опозицією. Політична логіка тут доволі проста. Створити інформаційну бурю, показати виборцям, що опозиція нібито працює на зовнішні сили і таким чином спробувати дискредитувати конкурентів. Але є одна проблема. Такі дії дуже небезпечні для самої Угорщини, бо коли державні структури фактично затримують великі фінансові перевезення іншої країни і починають будувати навколо цього політичну історію, це вже виходить далеко за рамки внутрішньої боротьби. Це починає виглядати як серйозний міжнародний скандал. І тут уся картина складається в одну логічну схему. З одного боку, Будапешт блокує десятки мільярдів євро європейської допомоги Україні. З іншого, Україна фактично контролює ключовий енергетичний канал, від якого залежить угорська економіка. Судові процеси, якими погрожують угорські чиновники, можуть тривати роками. А нафта потрібна вже сьогодні. І саме тому навколо цієї історії так багато нервових заяв, ультиматумів і політичних жестів. Але, ви знаєте, стратегічна ситуація для Орбана виглядає все складнішою. Угорська опозиція починає об'єднуватись. Менші партії поступово знімають кандидатів на користь сильнішого конкурента. І таким чином формується електоральний фронт, який може стати серйозною загрозою для чинної влади. У Брюсселі теж насправді уважно дивляться на те, що відбувається. І якщо конфлікт навколо інкасаторів та фінансів отримає міжнародне продовження, це може стати тим самим тригером, який дозволить Євросоюзу перейти до
жорсткіших механізмів впливу на Будапешт. Це вже зовсім інший рівень політичної гри. Тому зараз ми спостерігаємо дуже, чесно кажучи, дивну картину. Ззовні Орбан намагається виглядати жорстким і непохитним. Але дедалі більше його кроків нагадують поведінку політика, який відчуває, що часу залишається все менше. Попереду вибори. Попереду енергетичні проблеми. Попереду зростаючий тиск Європи. І якщо ця тенденція збережеться, то вже зовсім скоро Угорщина може опинитися перед політичним переломним моментом. Можливо, це буде зміна влади. Можливо, серйозна трансформація політичної системи. Але очевидно одне. Події, які відбуваються зараз, це не випадкові епізоди. Це частина великої політичної гри, фінал якої може змінити баланс сил у всій Центральній Європі. І дуже цікаво буде подивитися, чим усе це завершиться вже найближчими місяцями. А тепер, друзі, я дуже хочу попросити вас, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь це відео. Це завжди дуже цікаво читати. Бачите, як наша аудиторія об'єднується з різних міст України та навіть з різних країн світу. Якщо вам важливо, щоб такі відео виходили і надалі, підтримайте канал підпискою, поширенням і, звичайно, що за можливості, фінансово. Ваша підтримка – це те, що дозволяє нам працювати далі і говорити про складні теми чесно та відкрито. Ну а завершую відео вже традиційно, легендарною фразою «От така фігня, малятка», любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Друзі, ми працюємо незалежно, і я дуже сподіваюся, що ви прекрасно розумієте, що це непросто. Якщо ви цінуєте таку інформацію, підтримайте канал фінансово. Під цим і взагалі кожним нашим відео є номер картки та посилання на банку. Будь-яка комфортна і посильна сума буде дуже необхідною, щоб ми і далі продовжували працювати для вас чесно і неупереджено. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 50, 200, 500, 1000 або більше гривень допомагає нам у нашій, повірте, нелегкій роботі. Кожна гривня має сенс і використовується із розумом. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б також дуже вдячні вам за поширення наших відео у соціальних мережах. Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook, месенджери. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє, своє та України. Нехай щастить, бережіть себе, своїх близьких та рідних і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.